Ріг, сонце моє, розкажи, що треба робити, щоб уберегтись від коронавірусу? Я вам перекладу замість гріха, я знаю собачу мову. Гріх каже, що треба мити руки, що треба сидіти вдома, лапи треба мити, сидіти вдома, нікуди не виходити на вулицю, спілкуватися із своїми батьками по телефону, берегти своїх батьків, тому що вони в зоні ризику. І обов'язково мити лапки кожен раз, коли ви приходите додому, мити ручки, ручки мити. І гігієна, і порядок, і дисципліна. І тоді буде все нормально. Самодисципліна. Бережіть себе, ніхто вам не поможе, якщо ви самі собі не поможете. Якщо ви себе не будете берегти, хто вам, кому ви треба, якщо ви самі собі не треба. Особливо з нашої медицини. Що вона в нас? Така, як в Італії, чи як в Америці. Що в кожній сільській лікарні апарати стоять. І лікарі всім оснащені. Звісно, ні. У нас же медицина за останні 2 тижні нічого ж не помінялося. Як нічого не було, так і немає. І депутати ті хворі собі по окремій палаті вимагають у лікарні. А куди людям діватися? Хоче окрему палату, хай принесе 10 апаратів постави вентиляції легень. Тоді буде йому окрема палата. Отак треба робити. А не лежать за народні гроші, лікуються. А ті, хто потребує допомоги, пенсіонер, той не може попасти. Тому що його місце зайняли. Братуха, я розказав все правильно від тебе. Давай, мій серце. Давай. Отак, мій красний. Коротше так, ви почули рекомендації гріха, виконуйте їх.